Вітаю, глядачі парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Позиція». І ми говоримо про Надію Савченко. Гостем нашої студії є Сергій Власенко, народний депутат України, представник фракції «Батьківщина» і найвідоміший український правозахисник. Пане Сергію, я вітаю вас у нашій студії. Добрий день. Отже, Московський суд залишив Савченко під вартою до 13 травня. Нагадаю глядачам, що відома українська льотчиця голодує вже понад 70 діб, протестуючи проти свого положення заручника російської влади. І до наступного судового засідання, яке має відбутися в травні, вона може не дожити у зв'язку із станом свого здоров'я. Українські адвокати, які сьогодні рішення вашої фракції можуть бути наступними? Що робити? Ну, ви знаєте, по-перше, я змушений констатувати, що у справі Савченко немає жодного граму юриспруденції. Це тотальна політична справа, і це абсолютно зрозуміло для будь-якої нормальної людини, яка може мислити логічно і сприймати позицію. Сам факт пояснень так званих російської сторони, що Надія Савченко нібито сама перейшла лінію україно-російського кордону і лише після цього була захоплена російськими спецслужбами, взагалі не витримує жодної критики, а відтак Надія Савченко просто була нахабно викрадена з української території російськими спецслужбами. І зараз те, що відбувається з нею, абсолютно справедливо. Представник Верховного комісара ООН з прав людини зазначив, що те, що відбувається з Надією Савченко, є брутальним порушенням прав людини і є взагалі знущанням над людиною. Тому, на жаль, продовжуючи юридичну боротьбу за звільнення Надії Савченко, ми розуміємо, що лише політичним шляхом можна це питання в будь-який спосіб розв'язати. Бо політичні справи, на жаль, в юридичний спосіб не розв'язуються. Пане Сергію, що маєте на увазі політичний зв'язок? Адже згадаємо буквально домовленості нормандської четвірки, коли Путін пообіцяв випустити Надію Савченко, і цього не сталося. Ви знаєте, Путін застосував оцей старий пострадянський прийом, коли він сказав щось, що його опоненти або його візаві зрозуміли як обіцянку. Не лише звільнити Надію Савченко, він дав дуже багато обіцянок, жодна з яких на сьогоднішній день не виконана. Але як тільки Путін, ви справедливо зазначили, побачив, що він може відступати від даного слова, він почав, що називається, відкручувати назад в усіх домовленостях. І зараз уже російська сторона говорить про те, що Надія Савченко буде відпущена лише за наслідками розгляду справ в справедливому, незалежному, все це в лапках, звичайно ж, суді Російської Федерації. Ми всі прекрасно розуміємо, як працюють в Російській Федерації суди. Тому я ще раз підкреслю, єдиним способом звільнення Надії Вікторівни є політичні механізми. Це є збільшення тиску політичного на Володимира Путіна, це є збільшення санкцій, збільшення рівня санкцій щодо Володимира Путіна. І те, що питання Надії Савченко не знімається з порядку денного. Ви знаєте, що буквально вчора була чергова заява Державного департаменту Сполучених Штатів Америки. Тиждень назад була заява Офісу Верховного комісара ООН з питань прав людини. Практично кожен день, сьогодні, до речі, була опублікована заява видатного російського письменника Володимира Войновича, який просто порадив теж в лапках Володимиру Путіну звільнити Надію і не ганьбити Росію і себе. Це все є елементи тиску. Просто цей тиск треба збільшувати. Плюс на сьогодні Надя має депутатський імунітет Європарламенту. Це юридична частина, яка є беззаперечною. За станом на сьогоднішній день Надія Вікторівна Савченко є, по-перше, депутатом українського парламенту, а по-друге, вона від українського парламенту делегована до Парламентської асамблеї Ради Європи, а відтак користується всіма імунітетами, які передбачені для делегатів Парламентської асамблеї Ради Європи. А це означає, що її не можна затримувати, тримати під вартою і так далі, і так далі, і так далі. І всі аргументи в лапках російської сторони про те, що Надія Вікторівна отримувала цей імунітет уже після того, як вона потрапила до в'язниці, нічого не вартують, тому що я хочу нагадати всім і нашим телеглядачам в першу чергу, що не існує жодного судового рішення, яким би Надія Вікторівна Савченко була визнана винною у скоєнні будь-якого злочину. В тому числі немає такого рішення і винесеного судами Російської Федерації. Надія перебуває зараз в московському СІЗО номер 6 за рішенням суду про застосування до неї міри запобіжного заходу у вигляді взяття під варту. Тобто, за станом на сьогоднішній день, я хочу нагадати знов-таки росіянам, що існує така річ, яка називається презумпція невинуватості. Будь-яку людину не можна обвинувачувати у скоєнні злочину до тих пір, поки її провина не буде встановлена компетентним рішенням суду. Такого рішення суду на сьогоднішній день немає. Формально, юридично Путін зобов'язаний її відпустити. Просто зобов'язаний.
Але він цього не робить так само, як він порушує інші міжнародні конвенції, інші міжнародні зобов'язання. Тому я ще раз підкреслюю, єдиним способом вирішення цього питання є продовження тиску на Володимира Путіна. При цьому, на жаль, ви справедливо зазначили, що Надія голодує вже більше 70 днів. Сьогодні 76. І це питання є загрозливим уже для її життя. Уже лунають висновки незалежних лікарів про те, що такий великий строк голодування призводить до зміни роботи деяких внутрішніх органів і взагалі системи організму людини. Можливо, в такому випадку за рішенням, наприклад, медичної комісії, запобіжний захід, наприклад, домашнє перебування під вартою? Ви знаєте, чи там не діють такі норми? Ви знаєте, в Російській Федерації за станом на сьогоднішній день достатньо рішення самого найменшого слідчого. Нам не треба проводити суд, не треба проводити нічого. На підставі чого це рішення буде прийнято, то вже питання інше. Але сьогодні формально і юридично самий найменший слідчий, який входить до складу так званої слідчої групи у великій справі Коломойського-Авакова, бо на сьогоднішній день немає окремої справи Надії Савченко. Є справа Коломойського-Авакова, епізодом в якому є питання Надії Вікторівни Савченко. Так от, найменший слідчий сьогодні може за одну секунду підписати рішення про зміну міри запобіжного заходу на будь-які інші, не пов'язані з триманням під варти. На заставу, як це вже пропонували адвокати Надії Вікторівни, на домашній арешт, як це пропонували і український омбудсман, і адвокати, на особисту поруку, як це неодноразово пропонувалось. Тобто будь-який засіб, але не пов'язаний з триманням під вартою, може бути використаний. Але суд, пробачте, абсолютно залежний від російського режиму, уперто продовжує тримати Надію Вікторівну під вартою. Пане Сергію, Україна задіяла всі от юридичні важелі впливу на... Україна задіяла всі і юридичні, і задіює максимальні політичні важелі для того, щоб це питання вирішити. В цьому питанні я абсолютно вдячний президенту України Петру Порошенку, який на перемовинах останніх в Мінську це питання підняв. І, як ви справедливо зазначили, почув у відповідь від Путіна щось, що всі сприйняли як обов'язок це питання вирішити. Це питання піднімається кожен раз на найвищому політичному рівні. Ви знаєте, що і український парламент зробив низку звернень і до російських органів влади, і до міжнародних органів влади. І президент парламентської асамблеї Ради Європи Ан Брасер зверталася неодноразово і до керівництва Російської Державної Думи, і до Володимира Путіна. Але російська влада не хоче відпускати Надію Савченко, тримаючи її в заручниках. І коли ми говоримо про подальші наші дії, я можу зазначити, що найближчою дією, яку ми плануємо, і я хочу запросити всіх, 1 березня ми проводимо на Софіївській площі молебен в підтримку України і в підтримку Надії Савченко. Це буде багатоконфесійний молебен, тому ми запрошуємо представників всіх конфесій приєднатися, киян, прийти в цей день на Софіївську площу для того, щоб підтримати і Україну в її боротьбі проти зовнішньої агресії, і українського героя Надію Вікторівну Савченко. Наскільки я розумію, що ця акція буде відбуватися і можуть долучатися українці, і не тільки українці, поза всі, межами України. Ми просимо всіх в цей день підтримати Надію Савченко. Я ще раз хочу звернути увагу, це не політична акція. Ми не запрошуємо політичні прапори, так би мовити, прийняти участь в цьому. Це буде абсолютно не політична акція. Молебен за Україну, молебен за Надію Савченко. Основна подія буде відбуватися на Софіївській площі. Звичайно, кожен може долучитися в тому місці, де він вважає за потрібне, але ми повинні продемонструвати і Путіну, і всім іншим те, що нас достатньо багато, і наш голос достатньо потужний, і наша молитва достатньо потужна. Уже неодноразово відбувалися такі акції, і парламент робив низку звернень до міжнародної спільноти. Власне, ваша пропозиція притягнути до відповідальності Путіна як головного ідеолога фальшування провадження проти нардепа і української льотчиці Савченко. Яким чином, в який спосіб можна це зробити? Ми не обмежуємося лише Володимиром Путіним. Ми, я маю на увазі і партію, і фракцію «Батьківщина», ми склали список, умовно назвемо його список Савченка, за аналогію зі списком Магнітського. Єдина відмінність в тому, що список Магнітського почав складатися після того, як Сергія Магнітського вбили в Москві, в
в СІЗО Лефортово. Але ми не хочемо чекати, поки помре Надія Вікторівна Савченко. Ми говоримо про те, що над нею знущається в точнісінько такий спосіб, практично, умовно кажучи, ті самі люди. А відтак ми склали цей список, який, звичайно ж, очолив Володимир Путін, від волі і рішення якого залежить доля і судьба нашого товариша Надії Савченко. Цей список ми передаємо у відповідні органи Сполучених Штатів Америки і в Конгрес, і в Сенат, оскільки саме там сформований юридично оформлений список Магнітського, і вони мають право цей список розширювати, доповнювати, включаючи туди інших людей. А відтак ми... Яку кару він передбачає? Він передбачає достатньо серйозні обмеження, пов'язані як з фізичним переміщенням таких людей світом, так і з їх активами, розташованими в різних країнах світу. Повірте, це достатньо серйозні речі. Це не просто так, що комусь заборонять виїзд із Російської Федерації, умовно кажучи, в країни Європи або в країни Сполучених Штатів. Там в списку не лише Путін. В списку не лише Путін, в списку ті люди, які безпосередньо приймали рішення у справі Надії Савченко, це і судді, це і прокурори, це і представники слідчого комітету, це і лікарі, які фальшували медичні заключення, це і представники Державної Думи Російської Федерації, які дозволяли собі абсолютно брехливі, некоректні висловлювання щодо Надії Вікторівни. Це люди, які в парламентській асамблеї Ради Європи просто, пробачте, говорили неправду представникам європейської спільноти щодо справи Надії Савченко. Це і голова Державної Думи Нарышкін, це і керівник російської делегації в ПАРЄ, це і заступники керівника російської делегації в ПАРЄ і тощо. У разі це не лише політики, це і ті безпосередні виконавці. Знаєте, бо деколи виконавці прикриваються тим, що ой, а у нас був наказ, ой, вибачте, а у нас ми виконували наказ. Я завжди таким людям казав і в політично мотивованих справах в Україні свого часу, і можу повторити для тих самих людей в Російській Федерації. Ви знаєте, на Нюрнберзькому процесі засуджували не лише очільників фашистської Німеччини. Там притягали до відповідальності і виконавців. Яким чином їх можна буде притягти до відповідальності? От яка процедура? Це має бути ухвалений у Сполучених Штатах відповідний закон? Ні, в Сполучених Штатах Америки вже є відповідний закон, просто у них Конгрес і Сенат мають право розширювати безпосередньо список тих людей, на які розповсюджуються ці обмеження. А відтак ми просто просимо, щоб цих людей вже включили в існуючий список, який діє за так званим законом Магнітського. Тобто для цих осіб передбачено просто обмеження пересування світом? Не лише, я ж зазначив. Мова йде не лише про це, мова йде і про їх активи, мова йде про їх родичів. Тобто це достатньо широкий... А притягнення до відповідальності? Якщо ця людина буде затримана на території інших держав, так, до неї може бути застосована і кримінальне покарання, звичайно. Ви говорите, єдине, що треба, щоб і також європейські країни приєдналися до цього санкційного списку, і ми теж робимо в цьому напрямку певні практичні кроки. Ви говорите про, насамперед, політичний тиск, це в вигляді санкцій чи не лише? В вигляді політичних санкцій, в вигляді економічних санкцій. Ну, до речі, коли в січні місяці в парламентській асамблеї Ради Європи обговорювалося питання щодо позбавлення права голосу російської делегації, то, повірте, питання Надії Вікторівни Савченко було, ну, я не скажу, що там єдиним, але воно було одним із перших, яке задавалося російській делегації, і було одним із найважливіших, на що російська делегація просто не мала жодної нормальної, адекватної відповіді. Вони кричали кожен раз, що вона злочинець, що вона сидить в тюрмі, на що ми задавали їм питання. Хлопці, так покажіть рішення суду, якщо вона злочинець, покажіть рішення суду. У вас навіть цього нема, а ви вже кричите, ви навіть демонструєте європейському співтовариству, що ви навіть не розумієте базових принципів права, базових принципів демократії, презумпції невинуватості, верховенства права і так далі. Тобто, ви знаєте, у нас відбулася така ситуація, що на комітеті з питань міграції парламентської асамблеї Ради Європи в один момент просто російські представники не виключили мікрофон, і їх діалог просто пролунав практично в прямому ефірі, і один росіянин сказав іншому, один представник російської делегації сказав іншому: «Не надо з ними спорити, у нас здесь нет аргументів». Але вони продовжували наполягати, вони продовжували говорити нісенітниці. Ну, просто людина просто, знаєте, не виключила мікрофон, і це було чутно в залі.
За відсутністю таких аргументів, що має статися, щоб все ж таки Надію Савченко Путін відпустив? Для того, щоб це сталося, повинно бути рішення Володимира Володимировича Путіна. Інших питань, інших процедур не може бути. Тому, що може ще вплинути на Володимира Путіна? Ми не можемо знати, що може вплинути. Саме тому ми повинні здійснювати тиск за максимально широким фронтом. Тобто ми повинні продовжувати наполягати на посиленні економічних санкцій, ми повинні продовжувати наполягати на посиленні політичних санкцій. Ми це питання повинні тримати постійно в фокусі уваги. Ми повинні доводити в юридичному сенсі, продовжувати доводити, що Надія Вікторівна Савченко не здійснювала того злочину, який інкримінують. Ну, насправді, адвокати Надії вже надали російському слідчому комітету беззаперечні докази її невинуватості. Ну, зокрема, були надані свідчення свідків, причому як з боку українських збройних сил, так і з боку тих людей, які були захоплені в полон і представляли сепаратистів, які зазначили, що за годину, по суті, до загибелі двох журналістів, співучість в яких інкримінують Надії Савченко, так от за годину до їх загибелі Надія Савченко вже перебувала в полоні. Це також підтверджується даними білінгу телефонів. Тобто є технічна можливість визначити, де перебуває той чи інший мобільний телефон в той чи інший період часу. Так от абсолютно чітко видно, що в час, коли загинули російські журналісти, Надія Савченко перебувала в полоні в Луганську, тобто була в абсолютно іншому місці. І не могла взагалі, в принципі, не могла приймати участь в тих діях, які її інкримінують. Я вже не кажу про абсурдність обвинувачень. Людина, яка захищає свою країну зі зброєю в руках, обвинувачується у навмисному вбивстві під час бойових дій, що є взагалі юридичним абсурдом. Це юридичний абсурд. Можна говорити про все, що завгодно. Але за станом на сьогоднішній день Надія Савченко є військовополоненою, що є очевидним. Оскільки вона була затримана зі зброєю в руках, її допитували, ви пам'ятаєте це відео, яке було в Ютубі перше, допиту Надії Савченко, звідки, в принципі, вся країна дізналася про її затримання, про її взяття в полон. Це був допит військовополоненого. Її питали, який номер вашої частини, скільки у вас військовослужбових і так далі, і так далі. За всіма міжнародними конвенціями, включаючи Женевську конвенцію про поводження з військовополоненими, їй не мають права пред'являти кримінальних обвинувачень. Її повинні звільнити після того, як Російська Федерація оголосила про свою участь у мирному процесі по врегулюванню військових дій на сході України. Ми бачимо, що навпаки щоразу її якесь нове звинувачення придумують. Ну, це, знаєте, це так само. Ми всі знаємо, аналогічні дії відбувалися в Україні 2-3-4 роки тому, коли політичним опонентам попереднього режиму пред'являлися надумані обвинувачення про щось, після того, як весь світ почав розуміти, що це абсурд, пред'являлися нові обвинувачення, після цього нові обвинувачення і так далі. Путін нічого нового не вигадав, так само, як і Янукович, до цього нічого нового не вигадав. Так само, от я ж кажу, проти Надії Вікторівни застосували весь арсенал радянської машини, знаєте, приниження людини, починаючи від штучно придуманої комплексної психолого-психіатричної експертизи. Ми всі пам'ятаємо андропівські експертизи. Після цього були брежнівські речі, які застосовуються, знаєте, обрехування і так далі, і так далі, і так далі. Тобто застосовувався весь арсенал, і він, на жаль, продовжує застосовуватися. Пане Сергію, який стан здоров'я на сьогодні Надії, і от скільки вона ще може в таких умовах протриматися? На жаль, ми знов-таки всі бачили оце останнє відео, яке було із продемонстровано під час судового засідання в Московському міському суді, під час розгляду апеляційної скарги. Ми вже бачили, що практично весь час Надія або лежала, або практично не могла повністю стояти і тримати себе. Єдине, що було у неї таке нервове збудження, коли вона ходила під час оголошення цього рішення, але це, повірте, абсолютно нервове. Людина, вона втратила близько 20, трошки більше 20 кілограмів. Врачі вже констатують, я ще раз підкреслю, зміну функцій внутрішніх органів, що може в певний час викликати непоправні речі. Тому, ну і 76-й день голодування – це все-таки величезна цифра. Я знаю людей, які голодували 25 днів, я знаю людей, які голодували 30 днів. Вона відмовилась від будь-яких ін'єкцій? Наскільки я знаю, так. Вона був певний період часу, коли Надія дозволила ін'єкції глюкози для того, щоб хоча б трошки підтримувати організм.
Але потім, після того, як було прийнято рішення Басманним судом про продовження її строку тримання під вартою, вона на знак протесту відмовилася від будь-яких інвазивних процедур, від взагалі від будь-чого. Тобто зараз це жорстке голодування. Скільки вона може притримуватися при такому жорсткому голодуванні? Я не знаю, чесно кажучи, я не медик, я не можу тут про щось говорити, але в той період, коли у людини втрачено близько 20 кілограмів ваги, коли людина просто, ну, очевидно, що людина фізично всихає, і це видно, дуже важко говорити. Це, на жаль, нещастя може статися практично кожного дня і кожної хвилини. Адвокати, які сьогодні захищають, здійснюють захист Надії Савченко, наскільки вони є дієвими? Чи буде переглядатися питання зміни адвокатів? Та, ніхто ніколи не ставив питання про перегляд адвокатів. Я взагалі не розумію, звідки у вас це питання з'явилося. Ще раз підкреслюю, єдиною людиною, яка може ставити питання про заміну адвокатів, є Надія Савченко. Надія Савченко неодноразово, публічно і не публічно заявляла про те, що вона тотально довіряє своїм адвокатам, і адвокати виконують, роблять все, що можуть. Я ще раз підкреслюю, на жаль, ця справа політична, вона не юридична. Адвокати, так, виконують ті юридичні дії, які вони можуть виконувати. Але говорити про те, що лише від роботи адвокатів залежить результат розгляду цієї справи, це було б абсурдно і було б дуже наївно, на жаль. Ще раз підкреслюю, на моє переконання, адвокати виконують свою роботу фахово, виконують її професійно. До них немає і не може бути жодних питань. І ще раз підкреслюю, єдиною людиною, хто би що де не говорив, єдиною людиною, яка може ставити будь-які питання до адвокатів, є їх підзахисна Надія Савченко. Ну і на сам кінець адвокат і відомий правозахисник Сергій Савченко пропонує... Сергій Власенко. Сергій Власенко, буває. Перепрошую, пропонує ліквідувати Печерський суд, а не думали ліквідувати Басманний суд. Ну, ви знаєте, на жаль, ліквідація Басманного суду лежить в компетенції Володимира Путіна, але я просто хочу декілька слів сказати про ліквідацію Печерського суду, бо пішли певні, знаєте, інсинуації, маніпуляції з цього питання. Абсолютно зрозуміло, що це не є замінником судової реформи. Абсолютно зрозуміло, що це не є навіть елементом судової реформи. Судова реформа, глибока судова реформа повинна відбуватися і повинна здійснюватись. На жаль, я не бачу жодних практичних кроків по проведенню судової реформи. А для незважаючи на те, що було ухвалено закон нещодавно закон, про справедливий суд. Закон абсолютно недолугий, закон абсолютно непрофесійний, закон не вирішує жодного питання, пов'язаного із глибоким реформуванням судової системи. Як ви це бачите? Я закінчу про Печерський суд і розкажу, як я це бачу. Так от, для мене Печерський суд, так само, як і Окружний адміністративний суд міста Києва, це просто символи того кривосуддя, яке у нас в Україні з'явилося. У нас навіть такий термін з'явився – Печерське, або його ще називають «печерне правосуддя». Тому символи повинні бути зруйновані, так як свого часу була зруйнована в'язниця Бастілія, яка вже на момент руйнації не виконувала функції в'язниці, по суті. Тому ці інституції, я не кажу про будівлі, я кажу про інституції, повинні бути зруйновані. Я, до речі, не пропоную, щоб цих суддів просто попереводили в інші суди. В законі про справедливий суд є і позитивні моменти, там запроваджена, припустимо, атестація, переатестація всіх суддів. Так от, я переконаний в тому, що під час цієї переатестації жоден суддя Печерського суду не буде відповідати тим критеріям, які закладені в цьому законі, а відтак частина із них піде на пенсію, а частина із них, хто напрацював, повинна йти в іншому напрямку на підставі тих кримінальних проваджень, які порушені або будуть порушені Генеральною прокуратурою за наслідком індивідуального, демократичного, цивілізованого розгляду цих справ. Тому от така ситуація по Печерському суду і по окружному адміністративному суду міста Києва. І, до речі, мене спонукало перевнести ці постанови, бо вони були внесені мною ще в попередньому скликанні. Але перевнести їх мене спонукало, знаєте, такі абсолютно незаконні, некоректні дії цих судів в цілому. Навіть не суддів цих судів, а цих судів в цілому. От, припустимо, Київський окружний адміністративний суд почав страйкувати і сказав, що вони не хочуть розглядати одну із справ, заявивши всім складом суду про свій самовідвід. Ну, підстави самовідводу чітко визначені Кодексом адміністративного судочинства, і небажання судді розглядати ту чи іншу справу серед тих підстав не міститься. Якщо вони хочуть пострайкувати, хай страйкують на вулиці, тоді ще простіше їх буде всіх ліквідувати. Власне, стосовно реформи судової системи в Україні?
Ви знаєте, судова реформа повинна бути глибокою, всеосяжною, вона повинна розпочинатися і бути логічною, розпочинатися зі змін до Конституції, це перше. А уже після цього ми повинні приймати якісь закони, які в розвиток цього, на підставі концепції, яка буде схвалена, будуть забезпечувати проведення реформи. Якщо ви спитаєте будь-кого на сьогоднішній день, де люди бачать фініш цієї реформи, вам жодна людина не відповість. Тому що нема стратегії проведення реформи, нема концепції змін до Конституції, нема розуміння, як буде розвиватися і що ми будемо робити взагалі з судовою системою. А натомість робляться спроби прийняти якісь косметичні закони з внутрішніми протиріччями, з внутрішніми проблемами, які не вирішують питання. Тому мені здається, що поки що це виглядає як кампанійщина. Чергова, а не глибока, серйозна реформа, але ми про це з вами зможемо переговорити десь через півроку. Дуже вам дякую, Сергій Власенко, народний депутат України і найвідоміший український правозахисник, був гостем нашої студії. Я нагадаю на сам кінець про те, що 1 березня відбудеться, перепрошую, акція на підтримку Надії Савченко, української льотчиці, яка знаходиться у російському полоні. Отже, будь голосом Надії, будь голосом України. Надія, тримайтеся, ми з вами.